Дякую, шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати. Перше. Уряд знову виношує плани відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Це є абсолютно неприпустимим. Ми з вами прийняли в парламенті державницьке рішення щодо цього питання. Мораторій працює в плюс для країни по виробництву, по експорту, по податках, незважаючи на те, що діє лише 7 місяців. Більш того, уряд мотивує необхідність відміни мораторію тим, що, мовляв, треба отримати 600 мільйонів кредиту від Євросоюзу. Так я вам для порівняння навожу цифру. Контрабанда тільки по трьох товарних позиціях по лісу-кругляку, деревині, паливні і лісоматеріалам за останні 5 років склала мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Мільярд доларів. Це не інвестовані в економіку України кошти, це не сплачені податки, це не виплачена заробітна платня. Так от я думаю, що уряду треба займатися подоланням контрабанди на митниці, в тому числі по лісу-кругляку, для того, щоб взяти під контроль економічний кордон держави, для того, щоб ми перестали бути сировинною колонією, а не шукати варіанти компрадорських рішень. Це перше. Друге. Пропоную, щоб ми наступного тижня провели в парламенті День розвитку експорту, на якому розглянули би пакет законопроєктів про експортно-кредитне агентство 2142А, про усунення адміністративних бар'єрів на експорт послуг 4496, два законопроекти про валютну лібералізацію, про відміну пенсійного збору про обміні валюти, який створює абсолютно чорний ринок валюти в країні, та про обмеження можливості Нацбанка вимагати від експортерів обов'язкового продажу валютної виручки. Це законопроекти 4741, 4866. І останнє. Хочу наголосити, що абсолютно згоден з паном Співаковським щодо кричущої ситуації з фінансуванням Академії наук. Сьогодні треба збільшити в бюджеті фінансування Академії наук. Це є наріжне каміння, бо сьогодні втратимо українську науку, завтра втратимо українську промисловість, післязавтра втратимо українську незалежність. Тому це питання, воно має стояти сьогодні. Дякую вам.